Слава Україні, друзі! Ми у Києві, у столиці нашої держави. І це наша традиційна рубрика «Рух на виїзді». Сьогодні жовто-чорна сім'я у нашій столиці зіграє проти київського «Динамо». Але сьогодні ми зараз вирушаємо на матч юніорів. А вже завтра основні команди «Динамо», «Рух» вийдуть на футбольне поле стадіону імені Валерія Лобановського. Неймовірно цікавий вікенд. Я впевнений, який подарує нам багато класних емоцій. А ви побачите весь бекстейдж із виїзного протистояння рухівців. Ну що, ви готові? Я так. Погнали! Ніч перед грою юніорів руху була неспокійною. Російські терористи запустили найбільшу кількість шахедів по столиці з початку повномасштабної війни. Тривога у Києві була понад 6 годин. Невиспані та стривожені жовто-чорні вирушили на тренувальну базу «Динамо». Було страшно, але добре, що це добре закінчилося. Під час інспекції поля у рухівців був хороший настрій. Хлопці були налаштовані дати бій киянам, а Русяк тим часом взяв коротке інтерв'ю в капітана команди Кітели. Будемо старатися. Що ж у нас сьогодні виграти? Подбори. Боротьбу. І боротьбу. А вже перед виходом на поле в роздягальні була максимальна концентрація. Останні настанови промовляв головний тренер Сергій Задорожний. Тоже над чим ми сидимо? В тренувальному процесі, от воно в грі. Якщо буде жорстка передача, вони нас не зупинять. Якщо буде слабка передача, то будуть перехвати. Все починається з тебе. Розказуєш, підказуєш, все має бути. Добре? Все, пішли, пацани. Все, ти, давай, згоду. Що, давайте, завелись, давай, давай! Давай, давай, давай. Давай. Давай, зараз. Давай, стій. Давайте, давайте. Давай, давай, мужики, давай! Розпочався матч, друзі. Віримо у наших юніорів. Потрібно перемагати. Надзвичайно важливий поєдинок. З перших хвилин матч обіцяв бути цікавим. Після передачі Денисова намагався пробити Столярчук. Загрожували рухівці і після стандарту. А от «Динамо» відповіло по-справжньому небезпечно. На щастя, Пономаренко не реалізував рандеву з Ванівським. Всі розуміли, що це «Динамо» і це гра на виїзді з «Динамо». І ми мали виходити і показувати характер. Жовто-чорні гостро атакували з флангу, але бракувало завершального удару. За мить постріл зі стандарту парирував голкіпер Лів'ян. А рухівці могли забити після флангової передачі Касарди на Денисова. Але Іван пробив неточно. Нормально грали, в принципі, живо. Нормально грали, давали бій сопернику, але ми, знаєте, як ми відчували, що ми маємо сьогодні заробити очки. Ось, гра давалась, в принципі, я ж кажу, перший тайм взагалі питань не було, там пару, ну, ясно, що обрізок було, самі собі напривозили там не обов'язково моменти, але в принципі, очки мали сьогодні братися. На перерву команди пішли за рівної гри і нічийного рахунку, а ось у другому таймі переважати почали саме господарі поля. У складі киян небезпечно пробував невтомний Пономаренко, згодом свою команду довелося рятувати Кітелі. У складі руху забивати міг Столярчук. Ай-яй-яй! Нічого, Столярчук, давай-давай! До завершення гри залишалось 12 хвилин, яку Києві оголосили повітряну тривогу. Просимо пройти до укриття. Давайте, 12 хвилин. Трохи більше, ніж півгодини була повітряна тривога. Зараз ще 12 хвилин ігрового часу основного, ще компенсований. Тобто ще є 15 хвилин у рухівців, аби забити. Ну і дуже важливо зіграти на нуль позаду. Незрозуміло чому, але вже вдруге в цьому сезоні вимушена перерва посеред матчу зіграла злий жарт з жовто-чорними. «Динамо» активізувалось, якщо спершу Пономаренко пробачив рухівців, то за кілька хвилин нападник «Динамо» відкрив рахунок. Yeah.
Не знаю, ми виходимо, вроді, перший там добре граємо, виходимо після перерви, нам трошки щось не виходить, вже щось інше. Потім починається тривога, нам з оболоні, нас тривога, ми пропускаємо гол, тут тривога, ми знову пропускаємо гол. Ми не розуміємо, вроді пацани вже всі заряджені, хочуть вигравати, але щось нам не йде. Ідеальна нагода, аби зрівняти рахунок, була у Панченка. Давай, пані, давай. А 15 хвилин, ну так не можна дуже. Останні 15 хвилин треба було дочекати, дотерпіти. Ось, ну бачите, там Пономарінка забиває, виходить на 1-1, Серега не забиває. Ну, що ти зробиш? Ну а далі написане футбольне правило спрацювало на всі 100%. Матч так і завершився з рахунком 2-0 на користь «Динамо». Мені здається, що кожен не виклався на всі 100%. Десь ножки забирали, помилки в простих епізодах. В таких матчах не можна робити помилки, які можуть рішити гру. І дуже відповідально треба ставити до таких матчів, бо одна помилка рішає гру і все. Вийшли якось без емоцій, без драйву, не хотя. Я, чесно, не знаю, що сказати. Просто програли гру за 2 хвилини. Ми бачимо знову десь брак концентрації після тривоги. В матчі з Оболонью була подібна ситуація, коли пропустили після паузи на повітряну тривогу. Зараз така ж сама ситуація в матчі з київським «Динамо». Є час, сезон дуже довгий, тому це лише заключний матч першого кола. Попереду ще дуже багато роботи, попереду важкі збори. Одним словом, потрібно вірити в команду і підтримувати їх у будь-яку хвилину, у вашу тим паче. Ну а вже наступного дня на двобій з «Динамо» вирушила основа руху. Дорогою на стадіон тричі перехрестився водій команди. Легендарний стадіон імені Валерія Лобановського відчинив для рухівців свої ворота. Гравці були приємно вражені якістю газону. Поле хорош? Хорош. Питання починаємо. Лічені хвилин до виходу на футбольне поле, до початку протистояння. І зараз останні слова говорить головний тренер команди Віталій Пономарьов, налаштовує хлопців. Лунає стартовий свисток, матч розпочався. Тримаємо кулаки, друзі, віримо. Але початок гри став холодним душем для підопічних Віталія Пономарьова. В випадках кажуть, нічого не відчували біди. Самі собі зараз привозять цей гол рухівці. Помиляється Юрій Володимир Гарета. Ну, потрібно підтримати, звичайно, зараз нашого молодого голкіпера. Тім рухівці не збирались опускати руки. Жовто-чорні побігли зрівнювати рахунок. Бідна гра, можна так сказати, що погана з нашої сторони, хоча в першому таймі мали моменти, що я мав момент, що Богдан з Любою могли забувати, але це футбол, рухаємось далі. У складі «Динамо» двічі небезпечно пробував Кабаєв, але спершу не влучив у створ воріт, а згодом м'яч забрав до рук Герета. Рухівці знову відповіли після стандарту. Готувалися до гри, розуміли, що будемо грати з молодою, амбітною командою, яка
будує свою гру за рахунок пресингу. І десь в першому таймі, попри те, що ми його закінчили з рахунком 2-0, десь не догравали і до кінця не розуміли. Жовточорні були близькі до того, аби зрівняти рахунок, але натомість знову прикра помилка і пропущений м'яч в роздягальню. Знову після індивідуальної помилки. На жаль. Молода команда, хлопці будуть ще багато помилятися, і потрібно терпіння до молоді і віра в них. Ми хочемо, щоб хлопці починали атаку через короткі передачі, тому в ніякому випадку ми не будемо сварити воротаря за ті моменти, тому що знову ж таки ми повинні через це пройти, через ті помилки також. Такий розвиток подій став нокдауном для молодої команди руху. Якщо в першому таймі жовто-чорні моментами і переважали Динамо по грі, то по перерві кияни повністю контролювали хід матчу і створювали нагоди, аби збільшити відрив. Натомість львів'яни не зуміли створити бодай один по-справжньому небезпечний момент у другому таймі. У підсумку закономірна поразка 0-2. В першому таймі ще були якісь моменти, в другому вийшли, Динамо взяло м'яч під свій контроль, не давало ніякого шансу вибігти в контратаку або створити якийсь момент, тому так сталося. Ну що, друзі, завершився матч 0-2. Якщо проаналізувати навіть другий тайм, ну десь заслужена перемога киян загалом, але два м'ячі фактично самі собі забили. Ну, бачимо, не вперше в цьому сезоні. От самі собі забиваємо ці м'ячі, не потрібні, але це помилки, а помилки вони будуть траплятися в молодих футболістів. Можемо підсумувати перше коло, сьогодні поразка, але це лише друга поразка за перше коло чемпіонату. Одна була на виїзді матчі з Олонзею, сьогодні на виїзді матчі проти гранд українського футболу Динамо. Вірити потрібно в команду. Я впевнений, що цей сезон стає таким переломним для львівського руху. Ну і хлопці демонструють характер, демонструють якісну гру, і це найголовніше, і це тішить. Попереду ще два протистояння перед тим, як команда піде на зимову перерву. Ну а ви вболівайте за рух і вірте у рух. Буде бій. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. FAFBET – преміум-спонсор ФК «Рух».